Привіт! Сьогодні у мене вихідний, тому що мальтійці святкують Великдень. А так як погода гарна, я вирішила поїхати кудись на прогулянку або хайк. Я вже вигадала для себе нескладний маршрут. Спершу я маю доїхати на автобусі в місто Моста, де я побачу базиліку Моста Ротонда, і звідти пішки піду по долині до незвичайної каплички, яка розташована в печері в скелі. Маршрут я собі прокладаю за допомогою Google Maps та застосунку Komoot. Чекаю автобус. Дуже припікає сонечко, але ще поки що квітень. Все одно є шанс згоріти, якщо так довго мати відкрите тіло на сонці. Я трошечки не подумала і не взяла санскрін, крем від сонця, того буду намагатися не попадатися на сонечко так сильно і ховатися в тінь. Позаду в мене якийсь кактус, і це, здається, інжирове дерево, але воно чомусь не має плодів. В цю пору року не має бути. Чекаємо автобус. Автобуси – єдиний публічний транспорт Мальти. Вони є зручними на короткій відстані, але чим далі, тим гірше, особливо якщо потрібно кудись добиратись пересадками. Тому що ходять вони рідко, більшість раз за годину і часто не за розкладом. І через це в більшості місцевих по кілька машин на сім'ю. Це є проблемою на малесенькій Мальті, і влада намагається щось з цим робити. Як от з жовтня проїзд в більшості автобусів безкоштовний, потрібно лише один раз оформити проїзний, який коштує 18 євро. Мій маршрут починається з церкви в місті Моста. Базиліка Успіння Пресвятої Богородиці, відома як Ротонда Моста або Купол Моста, є римокатолицькою парафіяльною церквою та базилікою в Мості. Вона була побудована між 1833 та 1860 роками за неокласичним проектом. Церква ледь уникнула руйнування під час Другої світової війни, коли 9 квітня 1942 року німецька авіаційна бомба пробила купол і впала в церкву під час меси. Але не вибухнула і ніхто не постраждав. Ця подія вважається дивом і щорічно відзначається мальтійцями як свято. Hello. Can I buy one ticket, please? Коротше, мені сказали скачати якусь апку, і там має бути аудіогайд, але я його не знайшла, тільки відеогайд. Коротше, буду слухати його вже по ходу після того. Так, це, мабуть, передня частина. Тут написано, що тут якась внутрішня галерея, тому йдемо її дивитися. Якщо вона відкрита, щось не зовсім так виглядає. Вау! Боже, подивіться на цю стелю.
Також тут поряд з ротондою є бомбосховище часів Другої світової. Можна було б взагалі подумати, та кому була потрібна Мальта? Але, як виявляється, під час Другої світової війни Мальта була в центрі одних із найкривавіших битв у Середземному морі. Тобто лише за 2 роки острів бомбили понад 3000 разів, і в сумі на острів площею в 3 рази меншою за Київ було скинуто 6700 тонн бомб. Найсюрреалістичніше те, що бомбили Мальту не лише німці, а й союзники німців – італійці. На їхніх літаках були зображення Мальти, в яку влучає бомба, а також вони писали на бомбах послання, наприклад, «Залізний привіт Мальті». Тобто італійці, які, сусідня країна біля Мальти, найближча. І, звичайно, найгірше в цьому це те, що те ж саме прямо зараз відбувається в Україні, але тепер замість німців та італійців ми маємо росіян та білорусів. Після того, як я подивилася ротонду, трошечки більше дізналась про Другу світову на Мальті, я відправилась до своєї наступної точки маршруту – каплиці святого Павла Затворника, розташованої в печері в скелі. Гуляючи Мальтою, я часто натикаюсь на такі паркани. Вони тут всюди, особливо в більш сільських районах. Це традиційні паркани Мальти, виготовлені з місцевого каміння вапнякових порід. Камінці ретельно відібрані і розміщені так, що виходять структурно надійні і дуже гарні стіни, без використання будь-якого цементу чи скріплювача. І ще трошки і кудись я йду, і навіть не знаю точно, що там буде. Ой, які гарні кактуси на кактусах. Тільки подивіться. Малесенькі, любенькі. Гарно. Мені дуже подобається гуляти і на різні хайки на Мальті ходити. Я вже багато де була, і ось тільки цей раз я додумалася щось знімати. Хоча це дуже-дуже коротенький у мене хайк, можна навіть сказати, не зовсім хайк, тому що я, більше по ротунді ходила. Але треба щось починати, і вже далі я подивлюся, чи це комусь цікаво, чи це мені подобається знімати, чи що в мене виходить з цього всього. Подивимося. Це вже більше схоже на хайк. Якась просто дика стежка. Хоча поряд із стіною. Але тут треба бути дуже-дуже обережним. Хоча я не до кінця обережна, так як в мене в руках телефон. Але я вже професіонал хайкер. Тут різні соснові дерева. Така долина кам'яна. Дуже гарно. Так, мені куди далі? Або туди, або туди. Піду туди. Тут є якісь сходи. Я не знаю, куди вони ведуть, але не хотілося б вертатися так само довго, як я сюди прийшла, тому, можливо, як варіант, я піду туди. Пішла звідти. Тут така скеляста долина і стежка. У мене є маршрут, по якому я йду, але я майже на нього не дивлюсь, не звіряюсь, тому що стежка дуже очевидна і проста. Я йду сюди, це капличка в скелі.
Зараз буду стрибати по цих валунах, щоб потрапити на початок сходів. Здається, іншого шляху туди наверх немає. Ось моя ціль. Тут дуже багато різних голубів живе. Вони вже більшість розлетілися, тому що мене злякалися. А ось звідти, де вже далі, я прийшла. Далі тут ще якісь скелі, але я навряд чи вже далі піду. Я, мабуть, буду повертатися назад, звідки прийшла. Коротше, я все ж не знайшла іншої дороги назад. Я дивилася на карті і, здається, єдиний шлях це той самий, яким я прийшла. Тому буду йти назад. Не думаю, що буду зараз багато знімати по дорозі, тому що вже це зняла. Ой, там якась ящерка. Ящерочка. Я все ж пішла іншим шляхом, якимись сходами. І вони мене привели поки що... Поки що я ще йду, але я бачу, що вон то якісь будинки. Це означає, що я майже вже в цивілізації. Але я точно не знаю, де це і які там автобуси ходять, тому я зараз буду дивитися на карті. Вона прямо, типу, на обочині і немає навіть ніяких маркувань, що це зупинка автобусна. Ну, типу, зазвичай тут є щось, типу, тут стає автобус, не паркуйтесь тут. А тут нібито взагалі таке маркування, що тут не особливо можна паркуватись. Але чекаємо автобус. Я вже вдома. Безмежно дякую вам, що подивилися це відео. Сподіваюсь, було цікаво. Думаю, що в майбутньому я буду знімати ще щось подібне, тому підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що ще цікаво було б дізнатися про Мальту. І до зустрічі!